Чим ближче Новий рік, тим актуальніше питання про гроші. Наскільки цьогоріч виросли ціни, дуже добре видно якраз зараз, перед святом. Чи всі зможуть собі дозволити пишний новорічний стіл? Розбиралася Любов Кукла. Наближається. Україна готується до Різдва та Нового року. Також до свят ще більше тижня українці вже починають купувати усе необхідне – ялинку, подарунки та продукти. З усією широтою душі та гаманцям. На новорічні подарунки нічого не жалко взагалі. 1000, 2, 3, тобто заробляємо непогано. А на стіл новорічний скільки ви віддати? 1000, 2, бо я люблю поїсти. Ви ж бачите, який я товстенький. На щорічну гастрономічну розкіш третина українців готові викласти 1500. Решта – удвічі більше. А одиниці взагалі більше 10 000 планують пустити на делікатеси. І, звісно, незалежно від бюджету, королем на кожному столі буде він. Буде олів'є шампанське, це обов'язково. Салат олів'є. Олів'є салат. Таке звичайне олів'є. Бо без нього і Новий рік не свято. Адже за індексом олів'є навіть макроекономічні показники звіряють. І рівень інфляції вираховують. І загальне подорожчання продуктів. Ближче до Нового року ціни потрошки зростають. Потроху це на 20%. Саме настільки, за підрахунками експертів, здорожчав новорічний стіл. Щоправда, сама вартість банкету – різниця. У місті та в селі. А що в мене квітник тут? Тут красивий квітник. Яблуня, білий налив. Тут дві сливи пісні дуже красиві, великі. Це малина. А далі йде город, там зразу за малиною. Ніна Іванівна живе у Великій Димирці, на Київщині. Показує свій невеликий город. Тож усі овочі та консервація – власний хендмейд. Тут консервація. І гірки, помідори, переці, груші, персики, томатний сік. Ну, все, що потрібно. Хоч живе пані Ніна сама, новорічні свята зустрічає у компанії. Запрошує в гості друзів. Вчора я пішла на базар. Накупила усього. Купила голяшку, м'ясо, ребро, купила перець. Рибу копчену, рибу солону і рибу морожену. Морожену зараз я буду її жарити. Та то вже для нас. Поки готує, розповідає. На новорічний стіл для 9 людей віддала 2500. І це при тому, що половина продуктів – свої власні. Горілка домашня, я сама гонила. Лікер я сама робила. А як новорічний стіл накривати городянам, пані Ніна навіть не уявляє. Які ціни у столиці? Йду перевіряти власним гаманцем на один із бюджетних київських ринків. Добрий день. А які ціни у вас на м'ясо? Нормальні ціни, стабільні. Перевіряти базарну стабільність прямую в рибний відділ. Одразу купую усе ледесь та червону ікру. Є сахалінська, є, ну, вже наша розсолка українська. Ну, і корочка у нас. Що у нас корочка? 330 гривень. За 200 грам упаковується. Якщо 40 грам, на дешевше – 138 гривень. Люди беруть? Звісно, беруть. Нічого ж спрос Новий год, праздник. Далі – набір на олів'є та шубу. Можна, будь ласка, горошок у мене? Це буде 40 і 50 копійок. Топелька 8. Морковочку продаємо по 16. Борячок продаємо по 16. А можна, будь ласка, мені от такий набір на олів'є та на шубу? Віддала за овочі на 2 салати 60 гривень. На черзі – найдорожче – м'ясний відділ. Свинина та яловичина – від сотні, курятина не набагато дешевша. Ковбаси – ціновий делікатес. Сирокопчина – саме дорожча – 250. І сюди, будь ласка. А із дешевших сирокопчених – 160, теж вищий сорт. А беруть люди нормально? Так, звісно. Пів кілограма вареної, пів сотні гривень, і це ще дешево. Далі яйця, які теж, до речі, сезонно здорожчали. Та один із головних атрибутів свята – мандарини. Давайте. Кілограм? Так, давайте. Від 30 гривень. Отже, за доволі скромний базовий новорічний кошик на двох людей я на бюджетному базарчику віддала 700 гривень. І це без алкоголю. А в магазинах ціни ще вищі. І коли для людини, яка працює, ці суми підйомні, то для пенсіонерів не дозволена розкіш. На те, щоб провести або Різдво, або Новий рік, в Україні буде витрачати десь
до 30% свого місячного доходу. А все тому, що ціни ростуть, а заробітки і пенсії – ні. До того ж, і традиції банкетного марнотратства б'ють по кишені. Звісно, коли ми говоримо, що грошей немає, але в Україні столи ломляться від страв, це означає, що все, що ми маємо, ми витрачаємо саме на те, щоб показати, що в нашому домі є достаток. А потім цей достаток треба швидко доїсти, аби не зіпсувався. І насправді цей показник достатку є свідченням бідності. І якщо для українців накривати щедрі столи у два яруси – норма, то для європейців – дивина. Бельгія. Тут, як і у всій Західній Європі, Різдво – головне свято року. Зазвичай зустрічають його з родиною за доволі скромною вечерею. Зазвичай це основна страва плюс гарнір, потім сир і десерт. Це важлива вечеря, але зазвичай це основна страва плюс перше фуагра чи устриці. Бо буває, хтось печінку не любить, хтось устриць, тому готуємо і те. Але головна страва однакова для всіх. Яка саме? Думаю, рис із ягням, бо мій син дуже любить баранину. Я не люблю великий стіл, середні, якісь смачні страви, які люблять ті, хто приходить на вечерю. Усього їх кілька, але без індички. Бо для європейців свято – не привід для зайвих витрат. І їхній чек на Новий рік чи Різдво від звичайного візиту в маркет майже не відрізняється. У середньому – 100 євро. Зрештою, як і в Україні. Але в Бельгії немає передсвяткового гастроажіотажу і підвищення цін. 100 євро для європейців – це приблизно 5% від їхнього середнього доходу. Для українців – третина. І більшість готові викладати ці суми, аби хоч раз на рік відчути себе багатими та ситими. Прошу за стіл. Любов Кукла, Олена Абрамович, В'ячеслав Фролов, Вадим Свиридонов, Ірина Дяченко та Олександр Кузнєцов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.